Посол України в Німеччині Андрій Мельник закликав канцлера Олафа Шольца припинити страусову політику. Про це він написав у Твіттер. За словами Андрія Мельника, Україна розчарована новою світлофорною коаліцією Німеччини та вимагає німецької оборонної зброї. Тим часом Шольц повідомив, що незабаром поїде до Москви і зустрінеться з президентом Росії Володимиром Путіним. Канцлер не назвав точної дати візиту, але зазначив, що ситуація з військами Російської Федерації біля кордонів України дуже серйозна. За його словами, Росії дали зрозуміти, що вона дорого заплатить за порушення територіальної цілісності України.